Луцькою з родиною жила Леся Українка. Моєї кицьки вже давно нема, зато до нас приблудилася друга кицька. Красива така, сіра, з полосами, як той тигр. І в неї скоро будуть котенята. Написала 10-літня Леся Українка у листі до бабусі Єлизавети Драгоманової. Після того пограла на фортепіано та й побігла чим душ, бо біля Луцького замку чекали на неї героїчні ігри. Сьогодні Леся у ролі Жанни Дарк. У Луцьку Леся Українка написала свій перший вірш «Надія». Маленькі спогади з великої історії.